Ми починаємо, і це плюс. Ми починаємо, і це плюс. Ми починаємо, і це плюс. А губернатор на Херсонщині вже мінус. Саме так. Юрій Віталійович більше не хоче бути очільником області. Можливо, пан Юрій зібрався на море. А можливо, і просто образився, що Петро Порошенко не захотів вводити. Ну, воєнний стан. Порадував ще тим, що повідомив, що пан Костяк скоро може опинитися на нарах. А можна з такого сміятися, да? Ну, чи пан в тюрму, да? Можна? Ага, окей. Зате ця кадрова ситуація показала, що у команді Юрія Віталійовича є екстрасенси. Я охерел просто. Його заступник та хороший друг Дмитро Ільченко. І за все, що ми робимо, відповідаємо теж вместе. Так би мовити, передбачає, що наступний губернатор Херсонщини буде говном. Так, саме так і сказав, говном. Може, це прізвище таке. Доброго дня, я Анатолій Говно. Може, професія, але маємо, що маємо. І сказав, щоб ми нічого хорошого не чекали від того, хто прийде на місце Юрія Віталійовича. А ми нікого не чекали. Ви хто такі? Я вас не звав. Ідіть нахуй. З 1 серпня в житті деяких херсонців може стати менше шансону. Зачем хохли? Вам Чорноморський флот? Зачем вам Чорноморський флот, грузини? Он що? В Європу сало повезет, а в Турцію гнилые апельсины. І це я зараз не про тих херсонців, які скоро вийдуть з в'язниці, а про тих жителів нашого міста, які не захочуть платити 3 гривні за проїзд в маршрутці. Адже з наступного місяця саме 3 гривні буде проїзною сумою в усіх маршрутках Херсона. Ой, іди там, друга. Ми журналісти. Нарушителів много. А іди отсюда, ёбаный. Ми, як журналісти, не можемо піддаватися емоціям. Але, бля, ну скільки нахуй можна, сука, що за хуйня? Ви ёбаный, скажіть мені, ви ёбаный, нахуй ви носитесь містом, якщо, бля, у вас нема нормального хуй графіка? Що за, бля, хуйня? Нахуй мені ця, ебаная бутирка? Бля, ну заебало в натурі. Сподіваюся, що з підняттям цін на проїзд підвищиться і якість проїзду. А то, панове перевізники... Пиздуйте звідси, блядь. Олег Тягнебок, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми вже зняли наше відео, але, напевно, Володимир Васильович Миколаєнко переглядає наш робочий матеріал. Адже він відмінив рішення про підвищення ціни на проїзд. Ну що сказати, красавчик? Я красавчик, я красавчик. Побажаю тебе вже, як гуру травчик. Я красавчик, я армянчик. Не судите руки, я постою, це стримати. Курочка встала, місто пропало. Здається, саме таким принципом керуються керівники нашого міста, зокрема Володимир Миколаєнко та його помічник Костянтин Хутковський. Стоп. Хутковський? Це що, той, що був головою ТВК, так? Да? А як це? І він навіть представляє зараз Миколаєнка в суді? А він голова ТВК, вибори, чесно, так було? Ну, ладно. Щось керівництво нашого міста використовує подвійні стандарти до люстрації. Зручних регіоналів і колишніх чиновників вони залишають, а тих, хто не подобається, просто так хочуть швидко звільнити, що порушують закон. Чиновники не повинні красти, а влада не повинна брехати. Начальник відділу естетики та зовнішньої реклами Юрій Гречишкін незаконно звільнений Володимиром Миколаєнком, але виграв у нього суд і був поновлений на своєму робочому місці. Але мер проявив незламність характеру, сталеву силу волі та глибоку принциповість. Якщо він не хоче працювати з Гречишкіним, то він не буде це робити. Володимир Васильович ну просто не хоче бачити Гречишкіна на своєму шляху. Головне, що пан Юрій не сумував. Долой уныние! Долой уныние всем!
и взрослым, и детям, и молодежи долой уныние. О чем вы говорите? Поки президент сусідньої держави Володимир Хуйло, ну а ви ж запікуєте, да, мої матюки? Ну я заматюкався, да? Запікуйте, хорошо? Володимир Хуйло керує країною з таким військовим потенціалом, то боятися можна всього. Русские идут домой! Як то кажуть, береженого. Саме тому Володимир Миколаєнко вирішив перевірити наші бомбосховища. А вийшло, що відкрив машину часу. You better back up. We don't have enough road to get up to 88. Roads? Where we're going, we don't need roads. Адже ці будівлі знаходяться у післявоєнному стані. Зможуть захистити херсонців хіба що від бомбардування цукерками. Шоколад Петра Порошенко замішан на крові. Це кровавий шоколад. Це кроваве шоколадне месиво. Деякі можуть бути перейменовані на бомжесховища, деякі на гавносховища. Але зрозуміло одне. Зараз не час шукати винних і причини в цьому безладі. Перша причина – це ти, а вторая – всі твої мечти. А треба брати і відбудовувати інфраструктуру. Ворог не пройде, якщо ми його не запустимо. Я придумаю хеппі-енд. Ось, саме так. Я сподіваюся, що кожен наш випуск буде закінчуватись хеппі-ендом. Поки що ми зібрали для вас лише ці найцікавіші новини. Це було найсмішніше шоу «Що-що» з Жекою Руденко. Мене звати Жека Руденко. Побачимось!